Коли повернуть бранців? Що треба для повернення бранців? Набрати відповідну кількість російських найманців на Донбасі. Або серед агентури. Тому що, за великим рахунком, обмін людей на людей – це єдина прийнятна форма і для України, і для росіян. Ми можемо скільки завгодно дискутувати про ціну попереднього обміну, про те, які там були умови, чи там Україна не прогадала. Я переглядаю іноземну пресу, велика кількість статей, вона містить, а деякі навіть в заголовок, в Новій Європі Сходній, прямо в заголовок це питання було винесено, що це тріумф чи поразка України, цей обмін. Але в будь-якому випадку там можна було би віддати Цемаха взамін на Сенцова і Вишинського в обмін на Сущенка. Тому що людей на людей. Натомість, коли стане питання про те, щоб віддавати щось інше в обмін на людей, отут же українське суспільство, я думаю, не зможе цього сприйняти однодушно. Що якщо стане питання про 80 політичних і релігійно-політичних бранців в Криму, які утримуються протягом останніх років, в обмін, скажімо, на поставки води в Крим, це буде розтяжка, з якої виходу прямого немає. Тому що не можна зважити на вагах точно і однозначно, чи вартують людські життя води, і скільки саме людських життів вартує води. І чи не станеться так, що звільнивши там 80, ми перетворимо 2 мільйони заручників на 2 мільйони в'язнів вже взагалі без права на помилування. І саме тому до тих пір, поки в Україні не знайдеться 300 російських найманців і російських шпигунів і агентів, я не впевнений, що вдасться домовитися. До речі, омбудсмен Людмила Денісова провела зустріч з адвокатами ув'язнених кримських татар. Про що говорили? Давайте послухаємо. Закінчилась робоча зустріч з групою адвокатів, які здійснюють захист ув'язнених кримських татар, які перебувають на території Російської Федерації. Обговорили ряд важливих питань, які стосуються в першу чергу необхідності розв'язання гуманітарних питань щодо забезпечення наших громадян, які перебувають у місцях несвободи, медичною або іншою допомогою. Ну а Кремль не виключає нового обміну з Україною. Про це сказав речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Колишніх народних депутатів Вілкула і Колеснікова рік тому взяли під захист регламентний комітет і Верховна Рада, не давши дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності. І лише після втрати ними депутатського статусу вчора їм оголошено підозри і розпочато процедуру розшуку. І знову ж таки, у продовження теми звільнення. От ви навели приклад про воду, про... Це одна з найбільш очікуваних і найбільш неприємних можливостей, яка може постати перед українським суспільством. Зрозуміло, що Пєсков не відкидає того, що обмін може статися. Чому б і ні? Чому б Путіну не запропонувати людей в обмін на воду? Питання в тому, як Україна на це буде відповідати. А Україна як може відповісти, як ви гадаєте? Я би не хотів опинитися на місці президента Зеленського, коли йому доведеться розв'язувати це питання. Тому що з одного боку, це дуже емоційна тема, і на ній постійно спекулюють. Завжди можна прочитати в інтернеті, а що ти можеш сказати це в очі матері, чия дитина знаходиться в полоні? На що так само можна відповісти, а ти хочеш сказати це в обличчя матері, син якої загинув, захищаючи Україну? Де тут є оця межа між свободою і людськими життями? І, власне, тому, якщо в Україні немає відповідної кількості російських найманців, то я не думаю, що так само безболісно мене цей обмін другий, як попередній. 35 на 35 – окей, 100 на 100 – окей. Якщо симетрії не буде, якщо не буде оцієї співвимірності, я думаю, що президента чекає доволі неприємна ситуація зі суспільною думкою, що би там телеканали не говорили.